Величезне спасибі нашому місту, побратиму, пані бургомістру Дороті за ту величезну допомогу, яку надає вона для нашої громади. Вона і всі, хто долучився до неї. Друзі наші із Опольського повіту та інші волонтери, які організували і доставили цей вантаж. Сьогодні ми отримали від наших друзів з Польського повіту, з міста нашого побратима Немодлина, генератор для струму, який забезпечить безперебійну подачу електроенергії для повністю цілого комплексу нашої лікарні. Наша лікарня складається з кількох корпусів. Кожен корпус має свої функції. І ми плануємо окремі корпуса підключити до генераторів, які в нас є в наявності і які можуть забезпечити, зокрема, діяльність кожного корпусу. В нас є генератори більш потужні, менш потужні. На більш потужні ми розрахуємо підключення корпусів, де має більше обладнання. Це, зокрема, комп'ютерний томограф. Незабаром ми плануємо і кисневу станцію також підключити до генератора. Даний генератор ми плануємо підключити корпус, який є важливо необхідним у наданні допомоги. Це, зокрема, є операційна, це є відділення екстреної допомоги, це є відділення інтенсивної терапії. Насправді це є приклад дійсного побратимства між містами, дійсної дружби, такої щирої, відвертої, безкорисливої. І я переконаний, що в скорому часі ми зустрінемося вживу і зможемо відсвяткувати нашу перемогу. На жаль, минулого року нам не вдалося це зробити через пандемію ковіду. Цього року, сподіваюся, ми переможемо і зустрінемось в долині. Ми щиро вдячні всім, хто долучився до цього процесу. Це дуже важлива допомога нам. Це вже не перша допомога, яка прийшла з Ополі, з Немодлина, із німецького повіту Льойкер. Наші друзі на сьогоднішній день показують всю силу нашої спільної співпраці. Я пам'ятаю ті роки, коли ми часто думали, який проєкт придумати, щоб була користь для наших громад. Сьогодні ми впроваджуємо, напевно, що найстрашніший і найцінніший проєкт – це проєкт життя людей. Проєкт той, який покликаний на збереження України, на перемогу України. І ми щиро вдячні всім, хто долучився до цього. Старості Опольського повіту, бурмістру Немодлина, бурмістру Льойкерта, також всім нашим волонтерам, які долучилися до цього, депутату обласної ради Богдану Ленігевичу, який допоміг привезти цей вантаж в долину, який допоміг організувати всі збори, перевезення, які були пов'язані з тим і раніше. Дякую всім, надіюся на співпрацю і на зустріч під час перемоги в нас, на нашій території, нашої ТГ. Дякую ще раз.